Я думаю, не зайве мені буде ще раз прокоментувати ситуацію, яка склалася навколо закриття файлообмінників, таких як XUA, MegaUpload, InfoStore та інших. От, ці всі закриття, вони будуть продовжуватися, це очевидно. Тому що капірасти не дрємлють. Зараз вони намагаються підвести під оці дії законодавчу базу. Намагаються провести в Америці такий собі законопроект SOPA, S-O-P-A. Згідно з законопроектом, будь-який учасник діяльності в мережі інтернет, починаючи з провайдерів, пошукових систем і навіть рекламодавців, зобов'язаний фактично за будь-яким зверненням правовласника припинити надання послуг ресурсу звинувачуваному в піратстві і припинити з ним будь-яку взаємодію. Наприклад, закрити канал оплати контенту, призупинити рекламний контракт, обмежити дію платіжної системи, виключити сайт з пошукової видачі, видалити посилання на сайт, повністю заблокувати сайт для відвідування, заборонити платіжним системам PayPal, Visa тощо проводити платежі на користь сервісів і так далі. Інакше будь-який з прямих і непрямих контрагентів звинувачуваного сайту буде розцінюватися як його співучасник. Що значить бути співучасником? Законопроект оголошує кримінальним злочином несанкціоноване потокове мовлення або інше поширення захищеного авторським правом контенту з встановленням винного максимального покарання у вигляді тюремного ув'язнення на термін до 5 років. Капець. Тобто, якщо цей законопроект приймуть, його взагалі має прийняти Конгрес США. Але ж він не буде діяти тільки на території США. Тому що інтернет – це простір, який не обмежується державними кордонами. Тобто він взагалі буде стосуватися практично всіх сайтів в інтернеті. Що копіраст скаже, куди він пальцем ткне, там сайт знищать. І знищать контент на ньому. Тобто це повний безпреділ. По-перше, як у США можуть приймати такий закон, якщо вони декларують себе, проголошують себе як взірців демократії і проголошують себе, що у них, що вони встановлюють стандарти демократії. Це абсолютно не демократичний законопроект, він репресивний. І це по-перше, що він репресивний. По-друге, зараз ми живемо в епоху Web 2.0. Це коли не тільки адміни заповнюють сайти, а і відвідувачі заповнюють сайти перепощеним контентом або власним. От, тобто, якщо чувак розміщує на сайті власний контент, той сайт закрили, то він же постраждав. Тобто, страждають, як завжди, від оцих дій прості люди. От, наприклад, у коментарі до мого попереднього відео користувач Кара 02.07.86 сказав, що, наприклад, якщо я зняв кліп, витратив на зйомку цього кліпа свої гроші, там, сили, цей кліп взяли і сайт грохнули з тим кліпом. І все, кліп став недоступним. Так це порушення моїх авторських прав. Кожен юзер сайту, який бере участь у його заповненні, який розміщує там матеріал, витрачає на це свій час, він уже є автором або співавтором. І порушуються його права, коли той сайт блокується. А про це ніхто не думає. Завжди от із таких от законодавчих ініціатив або з ініціатив влади страждає простий народ. Завжди. Завжди народ стає постраждалим. І тим, хто розгрібає всякі оці законодавчі маразми, або відповідає за всі ідеї влади. Приміром, хочуть два якихось правителя розв'язати війну. А хто страждає від цього? Народ. Або від оцієї недавньої економічної кризи. Банкіри її спровокували, вони не постраждали. Вони собі пішли в відставку з чудовими пенсіями, з бонусами там по 200 тисяч доларів, як мінімум. А народ постраждав. І точно так само у боротьбі з піратством страждає народ.
Це правда, що в Україні процвітає піратство. Це правда. Але давайте спитаємо, які причини того, що в Україні піратство таке поширене? Причини полягають у тому, що ми дуже мало фінансово забезпечені, ми просто не можемо оплатити ліцензійний контент, тому що нам не вистачить оплачувати квартплату, вдягатися, їсти, тому що нас влада загнала у таку економічну скруту. І якщо ми хочемо підвищити свій культурний рівень, там прочитати якусь книжку, нам важко її купити. Тому що вона достатньо дорога. От зараз я заходжу в книжкові магазини, деякі коштують там 80 гривень, деякі 200 за одну штуку. Ну це ж ненормально. Легше безплатно скачати книжку в інтернеті. Звичайно, легше. Я сам скачую в інтернеті там по сотні цих книжок у мене є на компі. І що? Це не тому, що я такий злий, нецивілізований та такий та саме. Це тому, що просто не вистачає грошей. Те ж саме фільми на дисках. Ну, скільки коштують ці ліцензійні фільми? Ну це ж капець просто. Дохуя і більше коштують. Або телепрограми. Не завжди телеканали випускають свої програми на дисках, на відеоносіях. От. А програму подивитись хочеться. І хочеться без реклами, звичайно, бо коли ти дивишся на телевізорі, то, блін, половину часу займає реклама. Особливо на наших українських каналах, де рекламні перерви нескінченні. От. Програму можна без реклами подивитися в інтернеті. Можна було на тому ж самому сайті EX.UA. От люди, якщо вони хочуть підвищити свій культурний рівень, але не вистачає на це грошей, то, звичайно, вони намагаються зробити це безплатно. Подивитися програми, фільми, послухати музику, почитати книжки в інтернеті безплатно. І вони повинні мати це право, якщо у них, якщо їх загнали в таку грошову скруту. Так чого їх ще заганяти в безвихідь репресіями в інтернеті? Інтернет, взагалі, по ідеї, повинен бути місцем свободи. Якщо у нас немає політичної свободи, якщо у нас у суспільстві немає свободи, то в інтернеті хоча б вона повинна бути, бо якщо її не буде там, то де вона буде?